Вітаю всіх на моєму каналі сьогоднішньому. Хочу сьогодні трошки показати вам мої роботи, як я хочу подивитися, перевірити акумулятори до своєї техніки тут. І в якому вони стані ці акумулятори. Це були ось морози. Сьогодні ще була ніч, досить морозна, майже 21 градус було в нас тут морозу. Зараз, в принципі, сонечко світить, мороз відпустив, десь приблизно 8-9 градусів показує, але тиха погода, сонячно на дворі. І я хочу перевірити, в якому стані мої акумулятори зараз і їх підзарядити. Проблема в тому, що електрики зараз немає, в принципі, але в мене тут стоїть сонячна станція моя, портативна. І я цю сонячну станцію використовую зараз по максимуму. Тобто сьогодні у нас світло, гарно, дуже велика інсоляція і велика кількість електроенергії, в принципі, є. І я хочу зараз зарядити свої акумулятори від цієї моєї сонячної автономної електростанції. Є в мене спеціальний зарядний пристрій, є там тестер для перевірки стану акумуляторів і гляну, що з ними можна робити. Проблема в тому, що це зараз я буду працювати із моїм DAF 105. DAF це він 13-го року випуску. І акумулятори на ньому тут є ще рідні стоять. Але вони, по-моєму, десь 15-го року ці акумулятори. Ну, акумулятори бошевські, дафовські, рідні. І, ну, в принципі, перевірити їх рік випуску досить легко. Я покажу вам, як на них є маркування. Це маркування щитується на сайті Bosch, можна знайти і подивитися, визначити рік випуску акумуляторної батареї, яка у вас стоїть на техніці. Проблема в тому, що якийсь рік я зняв їх, міняв. Ну, хотів зарядити, чи на зиму знімав, я вже не пам'ятаю, як років 3 назад було. Зняв ці акумулятори з мого дафа. І зробив велику помилку, тому що треба було перевірити стан акумулятора на тахографі. А тахограф тут стоїть, ну, цифровий тахограф. І вийшло так, що акумуляторна батарейка була вже розряджена, і я загубив тахографа таким чином. Тобто зекономив, на рівному місці влетів на приблизно $500 десь так. З пошуками нового тахографа, заміною і так далі. Тепер я не хочу вже взагалі чіпати ці акумулятори, які в мене є. Батарейку я міняв приблизно десь 1,5 роки тому. Вона, як мені сказали, що ще попрацює там приблизно на 3-4 роки, їй вистачає цієї акумуляторної батареї, але ризикувати з нею я не хочу, тому що, ну, досить зараз низькі температури на вулиці, я не знаю, в якому вона стані. А зняти зараз знову ці акумулятори і поставити їх в тепло, це знову буде проблема. Тому якщо в кого є тахограф, ми зараз майже всіх є на тягачах, то краще акумулятори не знімати. Так, а вирішити проблеми з батарейкою на тахографі спочатку. Якщо швиденько, то вони вирішуються якось там на місці, на станціях спеціальних, на сервісних центрах, де ними займаються, то можна зробити. А потім вже гратися з акумуляторами. Тому що можна дуже втрапити в велику халепу. Зараз я подивлюся на свої акумулятори. Я їх заряджав був десь дня 4 назад. Один є гірший, другий кращий. Я їх тут розпаровку таку зробив. Я брав акумулятори беушні, 2, на ще одного свого тягача, я його покажу вам. Ну, це був тоді тягач, а зараз це самоскид я з нього зробив. Дав Євро 3. І розпарував ці акумулятори. По одному один туди поставив, а один сюди поставив. В принципі, вони слабіші, але тримають і до сих пір техніка їздила, працювала справно. Зараз подивлюся, який стан цих акумуляторів і буду їх заряджати. Тестером перевірю, ви побачите, що воно з себе представляє зараз. Так, поїхали. Так, ось ці акумулятори, які в мене стоять. Вони, бачите, написано оригінальні дафовські акумулятори. 2. Один, який був на моїй машині, а інший я знімав з іншої машини. Тут один трошки новіший, інший трошки старіший. Але, в принципі, вони ще добре працювали. Оцей другий, зараз я перевірю, він гірший, його більше треба буде дозарядити. Ось, бачите, я вам казав, є маркування на них. Ось це маркування є на кожному бошівському акумуляторі. Ну, це, правда, ну, я кажу Bosch, але в даному разі у мене варта йде. Вартовські акумулятори, ну, це приблизно вони там, по-моєму, вони десь там мають якісь з собою такі відносини, що там у них технології подібні. Тобто, я перепрошую, не бошівські, а вартовські акумулятори, але це рідні їхні акумулятори. У них є і навіть їх номер дафовський, каталожний є на них, так? А це їх номер, який на них стоїть. І їх дуже легко перевірити, який рік випуску цих акумуляторів ось по цьому номеру. Один і другий просто перебитий клемою. Далі ще така проблемка, яка зразу скажу вам по цих акумуляторах, досить цікава. Ось ця перемичка, яка між ними стоїть центральна. Треба бути дуже уважним, коли її затягуєте. Вона має бути дуже міцно затягнута.
Дуже міцно, гарно, без всякого люфту, без нічого. І самі акумулятори дуже добре мають бути закріплені. На тому дафі на Євро 3 там трошки інше кріплення, але перемичка подібна. Вона була в мене погано затягнута. Один раз я стояв десь на загрузці на кар'єрі, віз собі на майданчик щебінь. І завести я не зміг. Не зміг завести. Поки я знайшов проблему, побачив, там відгоріла половина цієї клеми. Тобто це мінусова була клема, там от і половина цієї клеми згоріла буквально, тому що вона болталася тут. Було поганий контакт з'єднання, вона перегрілася і згоріла. Добре, що там був електрик на кар'єрі, і мені наварили відразу сюди. Наварили відразу з тих же акумуляторів, наварили нову клему по заготовочці. Там спеціальний такий шаблон є, і його можна зробити. І таким чином я спасся, вдалося мені виїхати. Та інакше це дуже проблема. Тобто це треба перевіряти. Дивіться завжди за цими речами. Зараз подивимося, який стан акумуляторів. Я ж кажу, вночі було мінус 20 градусів морозу. Зараз візьму тестер і перевірю стан акумуляторів цим тестером. Тестер китайський такий, але в принципі він робочий. Робочий нормальний тестер, ось приблизно такий, от, бачите, такий тестер. От на ньому є такі два провода із клемами, зажимами. Все, тут екранчик. Коли під'єднуєте, він показує вам стан акумуляторів, зарядку. Так, опір, який там є. Навіть виписує нормальна зарядка чи нормальний акумулятор на батареї. Зараз ми перевіримо, що він нам скаже тут. Зараз я подивлюся цю, це трошки краще була в мене по стану. Мінус. Головне не перепутати полярність тут. Так, раз є. І є два. Так, все, запрацював. Бачите, показує, ось, можливо, ви бачите, там, да? 12-22 вольта. Тут такий стан зараз акумулятора. Це, в принципі, після 21 градуса морозу ночі, яка була на дворі стоїть. Бачите, зараз ми перевіримо, що нам скаже він. Так, тест зробимо АКБ. Нормальна батарея. Маркування таке є в неї. Так, 240 ампер це її ємність ампер годин, вона така і є, тут 240 іде ампер. Ну, тут 230 пишеться десь приблизно, ну ставимо 240, хай буде. Я бачу 230. 230 є, ну, ставимо 240, хай буде 240. Так, і дивимося, що нам покаже зараз, який стан. От дивіться, хороша зарядка, 600 ампер ємність. 600 ампер ємність, так? 600 ампер ємність. А так, 1000, тобто половина із того, що заявлено. 1200 він новий має бути, так? Живучість, ну, зарядка його 12-22 вольта, так як і було там. І опір, в принципі, 459 Ом, це не такий великий. Ну, в принципі, нормально. Побачимо, що покаже нам зарядка. Ми зараз я поставлю на зарядку його. По максимуму потриваю і побачу, що вийде з цього. Зараз поміряємо інший акумулятор, що він скаже нам. Ну цей гірший набагато. Я не знаю, що він взагалі тут покаже зараз, але будемо зараз спасати їх обох. Ну, в першу чергу цього. Так, є. Дивіться, тут 11,96. Ну, майже 12. Ну, добре, що хоч так є. Могло бути набагато гірше. Дивимося далі. Він, по-моєму, десь 15-го року цей акумулятор. Так само ставимо 240. Що він нам скаже? Зараз тестер китайський. Скаже викинути, чи можна ще його спасти якось. Ну, ще каже, хороша зарядка навіть. Але ємність, дивіться, 375 ампер. Вона впала в 2 рази менше, ніж у цього акумулятора. Але вона ще є. В принципі, ще щось у нього трохи є. Опір великий, але я знаю, що цей акумулятор старенький, він вже доживає свій вік. Але попробуємо його зарядити, ви побачите, який стан буде після зарядки ще. Все, зараз поки все. Хочу показати вам, що от вона, яка ємність у них, 1200 ампер, тобто 230 ампер годин і 1200 ампер, виходить, у них ємність, 12 вольтові ці батареї їхні. Цей показує зараз 600, цей показує 375, ну хай буде 400 приблизно. Цього 700, того десь 400, так, якщо взяти, закруглити. Але це мороз величезний, 21 градус морозу. І акумулятори, яким вже майже
по 10 років. От вони так працюють. Я їх ще буду зараз реанімувати, ще вони в мене сезон точно попрацюють. Так, що в мене є тут? Дивіться, я використовую, у мене є такий тут ось пускозарядний пристрій. Він на 12 і на 24 вольти може виставлятися, він є. Зараз на 24 стоїть. Я пробував на 12 і на 24. В принципі, на 24 він навіть працює краще, ніж на 12. Треба ще трошки розібратися з цим, але побачимо. Зразу заряджає два акумулятори і де вони заряджаються нормально йдуть. І ємність зростає, і все зростає. Зараз попробую. Поставлю зараз на 24 його. Ні, поставлю зараз на 12 вольт, перероблю. Того слабішого, піджену трішки. А потім поставлю на 24 і разом їх ще поганю. Десь годинку, можливо, попрацюю так. Отак от, бачите, коли величезний сніг зараз тут. Сніг досить великий. І як його дотягнути, дуже тяжко дотягнути. Бачите, я його кидаю в тачку і тягну в тачці до свого дафа цього. Тому що бачите, стоїть мій будиночок, там склад такий є. І сонячна станція там. Зараз я звідти буду тягнути провода сюди від сонячної станції і підключати на зарядку. От якось так, бо по-іншому не вийде. Пор від мене довгий, там приблизно 1,70 м є. Я спеціально брав такий, щоб хватило його по довжині майже на всю ділянку. І зараз буду ставити його на зарядку. Протягну провод, а далі буду ставити на зарядку. Така от це непроста процедура, бачите, довга, треба тягати. Але завдяки цим сонячним панелям тут можна жити і зараз особливо. Світла немає. Світло по 1,5-2 години включають, більше його немає. А от завдяки цим сонячним панелям можна вижити, що зробити з технікою навіть зараз. Піду я тягнути провода зараз. Все, зараз буду під'єднувати своє зарядне. Тут я прямо в тачці так його залишаю, щоб 10 разів не тягати туди-сюди. Так. Бачите, які тут обладнання, апаратура, все працює так от. Тестера поки що ховаємо. Переключаємо його на 12 вольт. Як завжди. Випала заглушка всередину, потім я підніму. Не заглушка, а винт, який затягує клему. Так, на 12 вольт я поставив. Зараз ми будемо гратися із цим акумулятором, який слабіший. Головне, щоб був гарний контакт. Так. Раз. Тепер мінус сюди. Мінус сюди, плюс сюди. Все. Є. Так. Включаємо. Так. Провід наш сюди, бачите, він такий довгий, провід його хватає набагато. Все, зараз будемо перевіряти. Так, є, зараз включимо, побачимо, що в нас буде. Ось бачите, поставив зараз його на 12 вольт. На один цей акумулятор, щоб його трішки підігнати. Ви бачили, які були показники, десь з годинку позаряджається, потім побачимо, які стали показники знову. Так, включаємо його на невеликий ток. Ставлю десь на двоєчку його приблизно тут. І дивіться, скільки ампер дає. Десь приблизно майже, якщо так подивитися, то десь біля 8 ампер бере він зараз зарядку в мене. Нормально, то зарядку бере, це добре. Значить буде працювати. Все тоді. З цим поки що акумулятором завершили. Покажу вам потім, який буде стан акумулятору після зарядки. Але от така от зима, бачите, треба тягати, все робити. Але спасибі, що є сонячні панелі, то можна щось ще зробити. Інакше був би зовсім поганий варіант. Так, далі покажу, що буде після зарядки. Так, перевірити зарядку на моєму Супер Катерпіллері. Пізніше перевірю, в нього акумулятори стоять закриті, в принципі, там
Досить тяжко їх знімати, але я потім покажу, як ось тут боксити акумулятор. Зараз тут один соточка стоїть, а так тут стоїть два сотих акумулятори. На 12 вольт тут розрахована мережа вся. Доберуся до нього, буду його заряджати також. В принципі, одного викинув, працює на 1 сотому, але краще мати 2, але є поки що 1. І ще мій тут в мене є суперний автомобіль, DAF Євро 3, 95, XR95. І я з нього, це стягача, я зробив собі такого самоскида. Він давненько вже стоїть у мене, тому що я раніше більше на ньому працював, а зараз у мене є мій тягач, я його привів до пуття і працюю більше на тягачеві. Тут також акумулятори збірні в мене стоять на ньому. Оце тут була клема, відгоріла одна. Зараз я перевірю, в якому стані тут акумулятори, але зараз заряджати не буду їх, заряджу їх завтра. Зараз подивимося, що у нас тут кажуть нам ці акумулятори. Але 4 дні назад я пробував його завести, він крутив, але не заводився. Не заводився, я розумію чому, тут ще солярка літня стоїть, ніхто не робив, я багато крутити його не буду більше, тому що немає сенсу. Вже прогріється все, зараз він мені не потрібний. Через місяць буду заводити, можливо. А зараз просто буду дивитися за акумуляторами, щоб були заряджені. Це я там латав от кришку на нього, бачите, це таке в них болюче місце є ця кришка, вона весь час розбивається, ламається, все. Я тут її запаював, підшивав, ставив скобки, що я знаю, тільки не робив, але щось зробив якось там. І він поставив тут легше трошки ситуація. Тут я масу поставив, я можу відключити. Тахограф є тут, але тут шайба, аналоговий тахограф. Проблем з ним тут великих немає. Він тут масу виключив, вони тримаються краще. Там я масу виключити не можу на 105-му, там завжди весь час іде запітка, тому акумулятор розряджається там сильніше. Зараз подивимося, яка тут стан акумуляторів тут зараз. Так, ось ці акумулятори мої тут на цьому дафі стоять. Бачите, які? Також один рідний його акумулятор, який був. Такий самий 230 на 1200 ампер пускового току запасу. Але ось тут була обгоріла ось кляма, яка була розплавилася ось на цьому акумуляторі. Ось вона тут. Бачите? Десь тут десь щось трошки, коли цю клему робили, наново її. Десь там щось підтікає, трошки, можливо, знизу розплавився десь пластик цей коли, тому що його плавили, робили, заливали на живому акумуляторі, наливали під форму зразу кінцевичок, щоб можна було туди надівати клему. Бачите як? І тут дуже часто робиться такий сольовий наліт великий. Сульфат оцей, сіль. Його тут досить багато, його тут набирається. І його треба щищати, тобто на неї треба дивитися частенько трошки. Ну це не для всіх, а це особливість цього акумулятора, який я спасав, де перемичка була зламалася. Інший акумулятор, він приблизно такої самої ємкості, але я не бачу на ньому ніяких таких ідентифікаційних ознак, щоб я зрозумів, що це за акумулятор. Хоча по параметрах, по розмірах, по даних, по ємності приблизно такий самий. Він гірший трошки. Зараз покажемо, в якому вони стані знаходяться ці акумулятори. Заряджати я їх буду трошки пізніше. Так, ну цей акумулятор, який рідний, він в кращому стані зараз. Бачите, зараз показує 1267 вольт. Цей, скільки вже стоїть, досить довго стоїть. Досить довго стоїть, але тримає ще він. Тримає заряд. Подивимося, що нам скаже зараз тест. Так. Дивіться, 660, тобто майже такий же стан, як і в того акумулятора, один в один, майже такий же самий стан. Бачите, 1266 і опір 417 невеликий, в принципі нормальний. Хороша АКБ навіть пише, не зарядка, а АКБ. Але половина ємності залишилася, але це порахуйте, це майже 10 років роботи цього акумулятора і 20 градусів морозу. Що значить дійсні рідні акумулятори дафовські? Подивимося зараз інший. Так, ну що, з моменту зарядки вже пройшло майже 2 години. Так, що в нас, наскільки впав зарядний ток у нас тут? Ну був він у нас майже 8, став десь 4. Тобто наполовину впав. Зараз подивимося, наскільки зарядилися наші акумулятори. Так, виключаємо поки. І переключимо потім його на 24 вольти, хай разом 2 заряджається. Так, зараз побачимо, що у нас даремно виймав. Зараз я його поставлю зразу цю мінус сюди.
Щоб вже йшов процес зразу зарядки на 24. Так, що ми тут маємо? Під'єднуємо. Одною рукою незручно, але зараз якось зроблю. Так, раз є. І тепер беремо -2. Так, дивимося. Дивіться, що у нас? 12,9. Бачите, як пішло? Нормально, тобто взяв нормально він. Взяв нормально. Учитуючи те, що було 12 майже. Ну, було 12, взяв 12,9. Ну, 11 з копійками, вірніше, там вже було. Стало 12,9. Нормально, в принципі. Зараз ще поставимо на 24. Так, що нам скаже? Ємність. Так, дивіться. 98, живучість нормально. 12,84 показує. 520, майже в 2 рази виросла ємність. Так? Не дивіться, хороша ЕКБ навіть пише. Бачите як? Тобто, в принципі, жити будуть. І я бачу, що опір невеликий, ще менший став. Біля 7 став 5,28 міліом. Добре, все. Зараз ставимо на 24 вольти і заряджаємо 2 батарейки. Так, переключаємо, десь впала моя закруточка, тільки що одна сюди в яму цю, але зараз не хочу вже гратися, потім в карманчик цей, потім його вийму. Зараз ставимо на 24 вольти і будемо проженемо зараз два акумулятора разом. В принципі, морози пройдуть, я думаю, тримати буде. Будуть живі акумулятори. Бачите, скільки років? Це вже більше 10 років цим акумулятором. Думаю, може і 12 там, а думаю, може і 14 років. Але ще живуть. Ось вам Endurance DAF. Так, все, 24 вольти є. Поїхали, ставимо. Плюс-мінус є, ставимо, дивимося, що нам показує. Угу. Ставимо двоєчку, щоб швидше йшло. Ну, приблизно також десь 8 ампер буде брати десь. Ну, 8-7 ампер. На 2. Нормально. Все, хай працює. Ну що, друзі, пройшло ще десь 1,5 години роботи моєї зарядної станції тут. Поки погода дозволяє. Буде вона змінюватися на завтра, бо вже вітерець такий знімається, видно, південний. І тепліше. Вже під вечір, вже не буде 20 градусів, як було сьогодні. Вже буде тепліше і вже буде плюсова температура на тому тижні. Тому далі буду ще працювати з цими своїми акумуляторами. Зараз я подивлюся, як на 24 вольта зарядилися 2 акумулятори, скільки вони взяли амперажу, який вольтаж зараз у них став. І буду переміщати, мабуть, це переключати на той свій маленький DAF, самоскид, щоб ще хоч би годинку якусь підзарядити там акумулятори. Можливо, зразу поставлю там 2 акумулятори на зарядку на 24 вольта, щоб швидше трошки щось взяли, щоб оживити їх швидше. Так, дивимося, що тут на зарядному у нас було. Приблизно біля 8 ампер, а стало десь приблизно, да, ну 4 десь так. Біля 4 ампер, враховуючи там невеличка похибка, я думаю, що 4 ампери є десь там. Тобто половину взяло. Зараз глянемо по обох акумуляторах, які у нас показники в обох акумуляторах. Так, вимикаємо все. Це було на 24 вольта, тобто заряджалися зразу 2 акумулятори. І так буває, мені здається, що воно якось працює трішки ефективніше, коли 2 акумулятори заряджаються. Так, перевіряємо зараз цей який кращий. Яка в нього ситуація тут стала. Так, вон дивіться. А вже 13 вольт. Ну, нормально. Поїхали далі. Що нам далі покаже ємкість? Хороше КБ. Ну, правда, ємкість трошки впала. 445 ампер було більше. Але і вольтаж виріс. Ну, побачимо. І в принципі, ну, пише хороше КБ, якщо можна вірити китайському тестеру. Ну, це нормально. Нормально, добре. Зараз подивимося на другу. Завтра продовжимо цей контрольно-тренувальний цикл.
Так. Переставляємо сюди. І дивимося, що у нас тут. Тут. Що, якщо пам'ятаєте, воно було біля 10 з копійками. Зараз тут 12. Взагалі 12. От, майже до 13. 12,81. Так, скільки там було? 12,8. Ну нормально. Зараз покласти хочу, так щоб було видно. Так, поїхали далі. Що з амперажом? Ага. Ну, в принципі, нормально підібрав амперажу. І тут, в принципі, такі показники ще буде жити трошки. Далі буде тепліше, попрацюю ще з ним, потім буду заводити. Все, я думаю, що зиму я їх спас. Бачите, такий спосіб перевозки по снігу. Сніг доволі глибокий, там взагалі перемети є. Так от зараз від одної машини повезу до іншої зараз я. От завдяки кому йде зарядка, бачите? Є тут в мене панелі 6 штук. І ще з цієї сторони є ще в мене 12 панелей. Бачите де? Ось з них робота йде, бачите? Оце мої головні працівниці зараз. Вони дають зарядку на все. Бачите, частенько сніг з них злітає, не затримується сніг тут. Якщо робити їх на даху, майже горизонтально, там будуть багато проблем. Тут, бачите, сніг не затримується взагалі на них. Тут нахил набагато більше, тут зимовий нахил з цієї сторони. Тут літній 45 десь кут, а тут десь 70 градусів кут. Зараз поставлю на годинку заряджати акумулятори на 24 вольта на самоскид гідравлі. Так, зараз поставлю тут на 24 вольти, 2 акумулятори, можливо на годинку, поки ще сонце є. Тобто це така тяжка робота. Так. Якби не тачка, то нічого тут не зробили. Так. Ставимо тут. Незручно у нас перероблено, бачите, під тягач. Тягача самоскид вірніше. Трохи незручно підбиратися тут. Так, плюс перепутав я. Це мінус має бути. Плюс тут. Трошки інше розташування акумуляторів. Плюс ось. Так. І мінус буде тут. Є. Так. Зараз будемо ставити. Дякуємо сонячним панелям і сонцю. Світла немає зараз. Але зарядити можемо. Виживаємо в будь-яких умовах. Так, ого, тут бере більше. Ну не так набагато, але приблизно десь. Зараз перевіримо ще раз контакт. Ось такий мій пересувний пристрій по снігу, інакше ти його не дотягнеш зараз. Так, переставив зараз на один акумулятор, той який слабший, на 12 вольт, все попереключав. Зараз попробую, що тут буде. Подивимося. Ось дивіться, тут бачите, але він
Бачите, як бере 8. 8, 8, 1, 8 десь бере, бачите? 8 ампер. Ну нехай бере. Зараз я цього підзаряжу, а потім можливо їх разом ще підзаряжу. Так, ось пройшло тут уже приблизно хвилин 30 зарядки, але ємність, бачите, зарядний ток різко не падає. Він як був там приблизно 8 ампер, ну може 7 десь став. Тобто ємкість акумулятора тримає, це добре, це добре. Значить все буде нормально, живий він буде. Так, ну пройшло десь приблизно годинка. Часу вже на сьогодні більше немає, на жаль. Рятування, мабуть, сьогодні я вже буду закінчувати цих акумуляторів своїх. Зараз подивимося, що вони в мене взяли. Так, тут було біля 8, стало на 2. Значить, щось взяли. Поки виключаю. Перевірю зараз своїм тестером, який стан цього акумулятора став. Порівняно з тим, який він був. Зараз ми глянемо швиденько. Так, незручно, але якось зараз підберемося. Так, плюс-мінус. Зараз позабираємо зарядний. Все. Ставимо це так, то мінус, це буде плюс. Так, мінус на мінус. Плюс до плюса зараз. Так, є, дивимося, що там покаже. Ну, якщо там було майже 10, стало 11,77, ну, в принципі, взяв мало, але будемо ще доганяти його завтра. Що нам скаже тест далі? Тобто він не стоїть на місці, а трошки намагається оживати цей акумулятор. Там буде вже тепліше на тих днях. Ну, бачите, в принципі, щось є. Треба ще заряджати, тому що мало. Але я думаю, що поки витерпить інші пару днів. Все. На сьогодні буде, мабуть, все. Так. Угу. Так, дякую за увагу всім. Отаке сьогодні я зробив вам відео, як я намагаюся врятувати свої акумулятори на моїх дафах 105-му, 95-му. Акумулятори дуже важкі, зараз помічників немає нікого. Самому з ними гратися, десь таскати якісь теплі приміщення в мене змоги немає. Тому я їх буду якось рятувати так уже, заряджати тим, що в мене є. Добре, що в мене є сонячна електростанція автономна, коли немає світла, я можу нею користуватися. Ну так от, в принципі, не зовсім вони вмерли ці акумулятори, ще трохи живі. І я їх буду відновлювати. Я думаю, за той тиждень я їх відновлю і вам ще покажу кінцевий їх стан, як машини будуть ними заводитися, як вони будуть працювати далі. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, залишайтеся на моєму каналі. Буду показувати ще багато цікавого того, що я роблю своєю технікою. У мене її тут багато є. Багато різних робіт є, які можуть бути цікавими вам, а можливо і ваші коментарі будуть цікаві мені. Ще раз дякую за увагу і до нових зустрічей на моєму каналі.